Межа 463 тисячі доларів. Така загальна сума витрат 5 партій, які найбільше заплатили за рекламу у Facebook та Instagram у 2020 році. Лідери політсила п'ятого президента Петра Порошенка. Європейська солідарність витратила понад 117 тисяч доларів. Далі йде «За команда», яка залишила у Facebook та Instagram майже 115 тисяч доларів. До трійки лідерів піару онлайн потрапила партія мера Дніпра Бориса Філатова «Пропозиція» – 79,5 тисяч доларів. Далі йдуть «За майбутнє» – 78,9 і у ПЗЖ – 71,8 тисяч доларів.